Друзі, сьогодні на огляді в нас автомобіль Tesla. Я хочу провести реальні заміри споживання електроенергії, скільки в неї витрата на 100 км шляху, яка вартість зарядки вдома, як вона заряджається вдома, яка вартість зарядки на трасі, як відбувається процес зарядки на трасі. В кінці відео ми підіб'ємо підсумки ціна руху на Теслі при умові зарядки вдома, при умові зарядки на трасі, і також перерахуємо, скільки це буде в порівнянні з витратою пального, наприклад, бензину чи дизеля в звичайному автомобілі. І також в кінці відео ми порахуємо, скільки нам потрібно проїхати на автомобілі 1000 кілометрів, щоб вона себе відпрацювала. Що стосується самої зарядки, це є сама моя домашня зарядка. Вона зараз ввімкнена, вона рахує загальні вати, які вона спожила в цьому сеансі. Відображає температуру, напругу і споживаний струм. Вона підключається по Wi-Fi, я нею можу керувати з додатку. І обов'язкова умова для того, щоб це все діло працювало, це стабілізатор. Інверторний стабілізатор на 14 кВт. Без нього дуже просідає напруга. Tesla це розуміє, не дає заряджати. От зараз навантаження на стабілізатор 31%, 230 вольт на виході, на вході 235 вольт. Воно його понижає, споживає 4,5 кВт. Стабілізатор в даному випадку знижує напругу до 230 вольт. У вечірній час тут зазвичай 220-210 і стабілізатор піднімає напругу. Із салону я можу регулювати струм заряду. У мене зараз стоїть 20 А, максимум 32. Одразу відображає прогнозований час, скільки залишилось заряджати. Ліміт заряду. Зазвичай для повсякденної їзди я десь в районі 90% виставляю. Як заявляє виробник, це режим збереження акумулятору, щоб він прослужив довго. Машина в мене вже проїхала 113 тисяч кілометрів, майже 114, по Україні я вже 74 тисячі проїхав. Теслу зазвичай я заряджаю вночі, я ставлю таймер і щодня вона стартує заряд о 23:00, там 23:15. Заряджається вона по нічному тарифу, він в 2 рази дешевший від денного. І за ніч вона встигає зарядитися, навіть якщо повністю розряджена, від 0 до 90%. Ну не від 0, я ніколи до 0 не виїжджаю. Там, від 10-15% до 90% мені якраз вистачає 8 годин. По домашній зарядці розказав. Поїхали, піддуємося на Чадемо, це швидка зарядка на трасі. Там струм до 50 кВт. Ось і наша зарядка. Перше, це ми скористаємось перехідником Чадемо. Беремо коннектор.
до додатку і активуємо зарядку. Не дуже швидка зарядка, видає всього 16 кВт і заливає близько 30 км на годину. Зазвичай зарядки такого плану видають до 50 кВт і десь до 200 км на годину, буває навіть 250 км на годину заливає. І це при цьому, що ціна 1 кВт на цій зарядці коштує 10 гривень. І все було б непогано, нехай 16 кВт це село, і зараз у нас в країні дефіцит енергоресурсів. Все було б нічого, але ціна в 10 гривень за кіловат, мені здається, з'їдає будь-яку економію. На трасі зарядка однозначно невигідна, але ж все-таки залишайтесь, додивіться відео до кінця. В кінці ролику ми порахуємо, скільки витрата на 100 км при зарядці, як і від цієї зарядки CHAdeMO швидкої, так і від домашньої зарядки в день, від домашньої зарядки вночі. Я майже ніколи не користуюсь цими швидкими зарядками CHAdeMO. Я завжди задуваюсь вдома, лише коли їду десь в інше місто, далеко, то піддуваюсь на трасах, а так для пересування по області цілком вистачає домашніх зарядок. В будь-якому випадку ми зараз не будемо задуватися. Я не бачу сенсу. Наша основна ціль – це проїхати 100 км. Так що зараз збиваємо одометр на 0, засікаємо розхід енергії і поїхали. Я гадаю, нам не варто перевищувати швидкість в 100 км. Будемо їхати 80, 90, 100. За 100 я давати не буду, може лише коли когось обгоню. Ось ви бачите, ми вже проїхали відстань 1 км, тривалість 1 хвилина, середня енергія 425 Вт на 1 км. Але це в мене тільки що був інтенсивний розгон. Зараз в мене включений обігрів салону, вже навіть жарко, підігрів сідушок мені теж вже припікає. Зазвичай, коли я їду далеко, наприклад, я їздив в Одеса, Харків, їздив на Західну Україну, я знаходжусь в центральному регіоні біля Києва, то мені доводиться 1 або 2 рази десь по трасі піддуватися, в залежності від того, як швидко ти їдеш. Якщо їхати зі швидкістю 100-110 км на годину, то можна, наприклад, з Києва до Рівного доїхати без підзарядки. Десь вистачає на 400 км ходу, якщо не перевищувати 100 км швидкість. І потрібно планувати свій маршрут. Наприклад, їду я до Львова, я десь в Рівному зупиняюсь на підзарядку, знаходжу якесь кафе, мапа електрозарядок є, я знаходжу електрозарядку біля якогось кафе чи ресторанчику, сідаю там, обідаю, повна зарядка на CHAdeMO займає десь 1,5 години до повного баку. Ну і приходиться 1,5 години обідати. А вже по приїзду до місця призначення, якщо це готель чи ще щось, то є дуже багато повільних зарядок, які дають 8-9 кВт. Вони трохи дешевші. Тоді ти паркуєшся на паркінгу на цю повільну зарядку, переночував, і на ранок в тебе знов задута машина. Вімкнемо автопілот. Слідкуйте за дорогою. Машина розуміє, що дорожні умови зараз так собі. Дощ. І їдемо. Обмежимо її, щоб вона їхала 70.
тупиться. Ну що мені тут ще 100 кілометрів робити? Просто так, я ж нікуди не їду безцільно. Чисто заміряю електроенергію. Ми вже на відмітці 50 кілометрів. Витратили 9 кВт. І середній розхід 186 Вт на 1 км. Я гадаю, що може вже й немає сенсу їхати до 100 кілометрів. Якщо на 50 розхід 9, то, мабуть, на 100 буде розхід 18, але ми все рівно зробимо це. Наступне включення в нас буде вже на 100 кілометрах. На моїй Теслі встановлено 2 електродвигуни, і цей розхід 186 Вт на кілометр. Це розхід з обох двигунів. Їх загальна потужність 350 кінських сил. Це модель Dual Motor і модель Long Range зі збільшеною акумуляторною батареєю. Тут акумуляторна батарея встановлена ємністю 75 кВт. Вага автомобіля близько 2 тонн, 350 кінських сил. Розганяють її за 4,2 секунди до 100 км. Крутний момент, просто шалений на електродвигунах, хто їздив на електричках. Потім також далі зі 100 до 200 вона також стрімко набирає. Мету досягнуто. Я проїхав 100 км, витратив при цьому 19 кВт енергії. І мій середній розхід склав 188 Вт на 1 км.